Дружина принца Вільяма Кейт Мідлтон має народити третю дитину у другій половині квітня. За словами королівської експертки Емілі Ендрюс, лікарі кажуть, що п'ятий у черзі претендент на корону побачить світ 23 квітня у День святого Георгія. Стать дитини сім'я досі тримає в секреті. Команда спеціалістів, що допомагають вагітній Кейт, налічує 20 людей: два лікарі-гінекологи, три акушери, три анестезіологи, чотири хірурга, дві медсестри, чотири педіатри, один співробітник лабораторії і один менеджер. Членам команди забороняється розголошувати будь-які деталі вагітності Кейт, а також вживати алкоголь увесь період за три місяці до пологів дружини принца. Кожен фахівець повинен бути готовим у будь-яку мить сісти в машину та відвести жінку в лікарню. Як відомо, Кейт Мідлтон важко переносить вагітність. Перші місяці особливого стану герцогині було важко виходити на люди через токсикоз. Це вже її третя вагітність. Старшому сину Джорджу невдовзі виповниться 5 років, а молодшій принцесі Шарлотті 3. Весна у королівській сім'ї Британії буде насиченою. Попри народження третьої дитини, вже у травні відбудеться весілля молодшого брата Вільяма Гаррі з американською акторкою Меган Маркл.